Шановні колеги, вашій увазі надається доповідь «Вплив фізичної травми шийного відділу хребта на розвиток патології у новонароджених». Я Таран Григорій Іванович, Дніпро, медичний центр товариства з обмеженою відповідальністю «Укрдніпромедконсалтинг», торгова марка «Клініка Мурзилка». Я є директор медичного центру і дитячий хірург. Кандидат медичних наук, вибачте, член правління Української асоціації мануальної терапії, яка є офіційним партнером Міжнародної асоціації мануальної медицини ФІМ. Незважаючи на розвиток сучасних медичних технологій і винахід нових лікарських препаратів, залишається величезна кількість дітей, яким важко піддаються лікуванню. Немовлята засмучують своїх батьків поганим сном, частими зригуваннями, постійними занепокоєннями і криками. Млявим ссанням грудей, підвищенням тонусу, затримкою психомоторного розвитку. При тому діагноз гіпоксичне ураження ЦНС або пірамідний синдром присутній майже у кожного другого новонародженого. Фізичні фактори, що впливають на розвиток пологової травми. Тазове передлежання плоду, тривалий безводний період, слабкість пологової діяльності та її стимуляція, стрімкі пологи або кесарів росту, застосування розкриття плідного міхура інцизіо при відкритті шийки всього на 3 пальці, або щипцева допомога при пологі. Обвиття плоду пуповиною, великий розмір плоду або недоношення. Природно, що коли головка плоду діаметром 12-15 см намагається подолати отвір діаметром 5 см, це призводить до стискання плоду від верхівки до крижів при постійних скороченнях матки, яка вигиняє. Під дією виштовхуючих скорочень матки хребет зазнає компресію в шийному і крижовому відділах. Додайте до цього ручне посіб'я, коли піддавлюють плод до виходу, обертання головки навколо осі, підворот легкий, який є завжди, коли дитина входить в родові шляхи, як штопор, кручують. І травма неминуча. Хасанов в 92-му році встановив, що відмова від будь-яких акушерських маніпуляцій призводить до зниження пологового травматизму в 4-5 разів. У 45 до 51% дітей з виявленими травмами шиї під час пологів було виявлено підвивих в середньому атлантоаксіальному сволобі і ротаційний підвивих атланта, за даними Строгова, Михайлова, Акберова, Фатаха, а також Тейлора, Хелстрема та й багатьох інших. Виявляли ушкодження спинного мозку при пологах, які становили 30-40%. У дітей з акушерськими паралічами виявлено пологову травму шийного відділу хребта і спинного мозку в 70, майже 72% випадків, за даними Холкіна. У новонароджених з неврологічною симптоматикою пологова травма шийного та і взагалі хребта і спинного мозку спостерігалося у 85% випадків за даними знаменитого професора Ратнера. Згідно даних, які кафедра професора Ратнера, це кафедра дитячої неврології Казанського ДІУ, були опубліковані, пошкодження, в першу чергу підвивих і надрив зв'язок шийного відділу хребта у великих плодів становить 72%. При тазовому передвіжанні 65%. Периферична енцефалопатія травматичного генезу 44%. Коли своєчасний діагноз травми шийного відділу хребта не поставлено в пологовому будинку або в перший місяць життя дитини, наслідки цієї пологової травми виявляються після 3-4 місяця життя у вигляді неврологічних відхилень, гіпертонусу, слабкості кінцівок, косокості та багатьох інших симптомів. Це все встановлено в 70-80-ті роки на кафедрі професора Ратнера. Останніми роками зросла кількість дітей з порушенням мозкового кровообігу, які важко піддаються реабілітації та майже не піддаються фармакотерапії. Діти важко переносять фізичні та розумові навантаження, мають поганий сон, підвищений м'язовий тонус, затримку психомоторного розвитку, гіпоксичне ураження ЦНС, ще раз нагадаю, має щоне другий новонароджений. Незадовільні результати медикаментозного лікування таких станів дозволяє стверджувати, що масове лікування функціональних відхилень за допомогою симптоматичної терапії не є дієвим. Ортопедо-травматологічна допомога в ранньому післяпологовому періоді. З 2012 року
У нас в клініці Морзилка, місто Дніпро, відновлена система надання допомоги новонародженим, які пострадали при пологах. За основу лікування новонароджених нами взяти методики ортопедо-травматологічної допомоги новонародженим, що рекомендовані Всесвітньою асоціацією мануальної медицини ФІМ, та методики Стаценка Володимира Петровича. Мета досліджень – з'ясувати вплив фізичної травми, шийного відділу хребта у пологах на розвиток суб'єктивних та об'єктивних проявів неврологічних захворювань у новонароджених та встановити ефективність корекції даних порушень за допомогою фізичних методів лікування, таких як мануальна корекція хребта у дітей першого року життя. Об'єкт дослідження. Діти у віці від 3 діб до 1 року життя, що перенесли травму шийного відділу хребта при пологах, мали неврологічну симптоматику та направлені дитячими неврологами міста Дніпро для надання допомоги в клініці Морзилка. Допомога надавалась дітям шляхом проведення відновлення фізіологічного положення репозиції шийних хребтів, що мали посттравматичну диспозицію. Репозиція проводилась однократно з контрольним оглядом через 1 місяць. Матеріали і методи. Методами спостереження опитування досліджено анамнез у 160 пацієнтів у віковій групі від 3 діб життя до 1 року життя. Анамнез збирався в матеріалі. Проведено порівняльний аналіз скарг батьків на стан дитини до та після мануальної корекції хребта. Порівняння даних УЗД мозку та висновків дитячих неврологів про стан дітей до та після мануальної корекції. Усього з 2012 по 2021 рік оглянуто та піддано корекції 2002. Отримані результати. Як ми бачимо на цій таблиці 1, порівняння скарг батьків на стан дитини до та після корекції. В першій колонці цифр ми бачимо цифри взагалі, загальна кількість скарг, які надавали батьки, кількість дітей, в яких ці скарги виявлялись при розмові з батьками. З 81 дитини, як ми бачимо, здригання у сні спостерігалось у 81 дитини 160, тобто 50%. Поліпшення після корекції мали 80 дітей. Відсутність змін після корекції всього 1 дитини. І то до цих дітей ми відносили навіть тих, хто не задовольняв нас дуже яскравим поліпшенням. Тобто могло бути поліпшення, але воно настільки було невелике, що ми врахували їх як діти, яким взагалі не допомогло. Фактично нікого не було, у кого би взагалі не допомогло. Не полегшився би хоча б стан. Гіпертонус кінцівок так само. Тобто, якщо скомпілювати ті цифри і взагалі зрозуміти, обговорити ці результати, ми можемо бачити, що симптоми порушень, неврологічні прояви практично зникають або знаються суттєво послаблення а по всіх сторінках, але, наприклад, жар головки на фоні такий якийсь, як неврологи нам пояснили, опосередкований спосіб лікування за терморегуляцією, яка є одним з складових реакцій імунної системи взагалі на світ новонародженої дитини. І це є якимось там неврологічним симптомом, який вони враховують і в своїх описах завжди про це пишуть. Тобто тут найбільше це 6 з 54 дітей, які ми не побачили, що пропали температуру повністю. Мама ще казала, що на помилки трошки головочка як гарячова. Тобто таких дітей сразу ми відносили до тих, яким якби не допомогло. Хоча по інших симптомах допомогло, але оцей міг оставатися. За другою таблицею, коли ми порівняли дані з ультразвукового дослідження мозку до та після корекції, за тими параметрами, якими описують лікарі УЗД, то псевдокісти мозку, практично тут маленька помилочка, тут 5 дітей ми віднесли до таких, що у них ще зменшені, але знаходились ще кісти через місяць при контролі. Ознаки підвищення внутрічерепного тиску, всього 3 дітей з 63. І взагалі, якщо структурувати оце, можна побачити, що в таблиці 2, це от порівняння даних УЗД, практично у всіх дітей змінюються на краще показники ліквородинаміки. Якщо ми повернемося до таблиці, то побачимо, що, наприклад, підвищення внутрішнього тиску – це показник ліквородинаміки. 63 після першої маніпуляції, 60 мали поліпшення або повне здоров'я. Ознаки порушення ліквородинаміки, які описували
89 дітей описали, 76 дітей після першої маніпуляції отримали або поліпшення, або взагалі на УЗД пропали ті ознаки, які УЗІсти описують це явище. Звивитість та асиметрія судин мозку. Розуміємо, це якщо є десь припона до виходу крові, то судини наповнюються, звиваються, це підвищений тиск, це те практично про те саме, про що кажуть нам псевдокісти ліквара, але це в судинній оболонці мозку арахіноїдальній, таке саме застій, розширення, підвищення, яке каже, що десь є припона до виходу з оцієї замкнутої порожнини головного, де живе головний мозок, з черепної коробки, десь на виході є щось, що не дає адекватно відтікати рідині. Практично повністю зникають псевдокісти, які формуються при фізичному порушенні відтоку ліквару з тканин мозку. Хочу нагадати, що до кіст як пухлин ніякого відношення псевдокісти мозку немає. Це лікварні шляхи, якщо на виході ліквар не може покинути або під тиском покидає, підвищений тиск у лікварній системі роздвигає тканини і на якийсь час це виглядає як кістка. Але після мануальної корекції, коли наладився відток ліквару, тут же буквально через 2-3 тижні, місяць робиться контрольне УЗД, і цих кіст нема. Тобто це не чудо, що була кіста, замкнута порожнина, вдруг вона пропала. Ні. Це були псевдокісти, і вони проходять. Зникають ознаки, за якими лікарі УЗД діагностують локальні крововиливи у тканинах мозку. Значно зменшується звивистість та асиметрія судин арахіноїдальної оболонки мозку, що свідчить про послаблення у ній тиску та поліпшення відтоку. Порівняння висновків лікарів дитячих неврологів до та після корекції. Практично схема описування неврологами в першому році життя дуже подібна. Ми порівнювали десь коло 9 неврологів, з яких 6 – це велика кількість дітей до них звертаються, авторитетні неврологи. У них виявились досить близькі по описанню симптомів, які вони описували, порушення. І тому ми їх всіх врахували, навіть тих, до кого там, може, не так часто діти зверталися, але для об'єктивності, щоб співпадає, ми врахували всіх. І що у нас вийшло? Що неврологи, які описували, наприклад, неврологічні розлади гідроцефалії, то за даними, і УЗІ-невролог комплексного лічення дитини, синдром гідроцефалії, там дуже широподібна голова, масу. Неврологи – це кваліфіковані лікарі, вони описували за своїми стандартами. З 25 дітей після мануальної корекції шиї, 22 дітей в повторному огляді невролога через місяць, навіть намека на якусь гідроцефальну трансформацію не було. Синдром рухових розладів. 82 з 84 мали поліпшення. Тобто, як обговорення цієї таблиці, ми можемо сказати таке, що у дітей значно поліпшуються показники внутрічерепного тиску, зменшуються клінічні неврологічні прояви, гіпо- та гіперкінезії тощо. Тобто, реально після корекції 7-го шийного хребця на очах батьків, після вправляння в ввод зразу не через 10 хвилин, навіть через 10 секунд, гіпертонічні ручки розкриваються і з синіх стають рожевими. Це факт. Покращуються показники ліквародинаміки та кровообігу. Зникають клінічні прояви ДЦП та косоокість. 100% клінічний ефект досягнений при лікуванні акушерського паралічу та геміпарезу. При грамотній тактиці ведення цих хворих через місяць ці діти взагалі нічим права рука не відрізняється від лівої, права нога від правої. Аналіз отриманих даних дозволяє стверджувати, що відновлення анатомофізіологічних співвідношень у шийному відділі хребта призводить до усунення неврологічних симптомів вже після однократного застосування репозиції дистрофованих хребців. Те, що у нас в державі за ці 30 років вимерли кваліфіковані ортопеди-травматологи дитячі, які вміють вправляти, навіть на сьогодні Галина Стопа не вміє вправляти. Це не правило, це так склалася судьба держави. Кваліфіковані, багато покинули, хтось помер. Але як воно було, так воно є. Травма лікується травматологом.
чому зараз аналогом стали фізичні реабілітологи частково, чому зараз стали цю функцію на себе прийняли мануальні медики і неврологи, і різні спеціалісти, які навчаються мануальній медицині. Але ортопеди, травматологи не дуже зараз використовують ці методи лікування, але от у нас так повезло нам, що моїм професором і вчителем був знаменитий професор Сягаля Петро Трохимович, який був за освітою дитячий травматолог, і багато того, що він нам передав, ми зараз в практиці своїй використовуємо. У всіх 160 випадках без виключення отримано безперечний виражений позитивний ефект. Констатовано поліпшення сну, зниження або повна відсутність гіпертонусу, відновлення лікародинаміки мозку, різке та значне поліпшення загального стану дітей. У всіх випадках поліпшення констатовані на підставі лабораторно-інструментальних та функціональних методів дослідження, зафіксовані лікарями-неврологами, підтверджені батьками дітей на протязі тривалого терміну після лікування. Висновки. Фізична травма шийного відділу хребта при пологах може бути причиною функціональних порушень та неврологічних захворювань у новонароджених. Надефективним методом лікування пологової травми новонароджених є фізичний метод лікування, мануальна корекція. Своєчасна ортопедо-травматологічна допомога новонародженим дозволяє усунути причини наявних функціональних порушень та неврологічних захворювань та дозволяє запобігти розвитку неврологічної патології в майбутньому, зниживши кількість хворих, що потребують реабілітації. Дякую за увагу. Дуже хотів би відповісти на всі ваші запитання.